Міський голова Бердичева потрапив у аварію. Вчора у першій половині дня під Києвом у службовий автомобіль Василя Мазура в'їхав «Фольксваген». За кермом «Тойоти Кемрі» перебував водій мера. Сам Василь Мазур сидів на передньому сидінні. Позаду його заступник Володимир Пономарчук. Їхали на зустріч до міністра житлово-комунального господарства. Ми зупинились перед пішохідним переходом. Якраз там переходив дорогу працівник ДАІ, перед нами була машина, ми зупинились і почули удар ззаді. Їхала машина Volkswagen, яка фактично не затормозила, вона просто в'їхала нас. Машини настояли. Водій пройшов медогляд, путєвий лист був виписаний, відрядження у нас були оформлені, ми всі були з пасами безпеки пристьонені. Після удару міський голова відчув таку, знаєте, в спині видно біль. Вийшли, зразу працівник цей же ДАІ викликав швидку допомогу. Була підозра, можливо, якась сильна травма, тому що ми з водієм так себе відчували нормально. Швидка допомога доставила Василя Мазура до лікарні. Медики не виявили у нього важких травм. Із вивихом ноги міський голова Бердичева поки що на лікарняному. Почуває себе добре.